та похолодання суне і на всю країну. Обіцяють щонайменше 10 градусів морозу, але розпочалося зі снігу. За кілька годин він накрив Київ та область. Одразу утворилися затори і ожеледиця на дорогах. Ускладнений рух спричинив аварії. Більше про занесену столицю. Аліна Матвійчук. 5 вечора. Київ на очах починає заносити снігом. Прямісінько під годину пік. Очікувано, щойно перші сантиметри снігу вкрили столичні дороги, Київ одразу ж зупинився у заторах. Таксисти почали утричі підвищувати вартість проїзду, а на дорогах десятки ДТП. На лівому березі через рясний снігопад і низьку видимість авто збило пішохода. Водій в останню мить помітив перехожого, намагався вирулити, але все ж зачепив. Найбільше підступи негоди вдарили по тих, хто ще й досі не перевдягнув літню гуму. Із лисими покришками авто не можуть здолати навіть невеличкий підйом. І щоб ось так, буксуючи, виїхати із пастки, часом доводиться витратити зо півгодини. Не змогли заїхати і на славнозвісний Шулявський міст маршрутка та фура. Вони повністю заблокували проїзд в один бік. На відео очевидця видно, як люди якраз лишають громадський транспорт і брьохаються додому заметеними тротуарами. Хотілося б, щоб трошки працював ЖЕК, щоб посипав трохи дороги, бо я от сьогодні йшов і чуть не впав. Ну це ж типа погано дуже. Не пощастило пасажирам і ось цього трамваю. На засніжених рейках його занесло, і він зійшов із колії. Усі масово пересіли на метро, а там ось така картина. Та все ж дехто снігу все-таки радий. Діяти нарешті ліплять сніговиків. Тим часом на розчищення доріг у столиці виїхали майже 300 одиниць спецтранспорту. Прибирати їм доведеться щонайменше до завтра. За прогнозом Укргідромецентру, Київ замітатиме снігом усю ніч і впродовж наступної доби. Крім того, завтра ще й ударить мороз до -10. Аліна Матвійчук, Микола Зуценко, програма «Вікна» СТБ.